села, де раніше квітнуло тюльпанове поле, з'явилося лавандове. Цьогоріч на 2 гектарах землі висадили 20 тисяч кущів. Ми, в принципі, дуже задоволені, що в нашій країні є такі прекрасні і чарівні місця, які надають змогу відчути себе в поєднанні з природою. Дуже дякуємо організаторам, які піклуються за цією ділянкою, за те, що ми можемо відчути себе як в Провансі. Нам дуже приємно, що ми в Україні. Дякуємо вам. Слава Україні! Дивлячись на ту красу, той період, що зараз в даний час відбувається, це один із тих плюсів, які може прийти відвідати трохи і самому відпочити, дитині відпочити. І локації хороші, фото зробити гарні. В цьому році я тут вперше. Ну так. Весь час приїжджали і завжди цікавимося, як воно тут взагалі. І, ну от, заїхали подивитися там. На різних локаціях сфотографуватися, взагалі нам тут дуже подобається. Ми минулому році були тут вже на Тюльпановому, ну, вирішили тепер поїхати на Лаванду.